Вітаю вас, друзі, на нашому каналі, каналі Мороз Лайф, життя та робота в Чехії. В сьогоднішньому відео хотів би з вами відверто поговорити, відповісти на деякі питання, які мене останнім часом, відверто кажучи, трошки тривожать. Тут можна було б цього взагалі не робити, але я не був би я, аби не відповісти на ці питання, тож приготуйтеся, сьогодні буде досить цікаво. Але в першу чергу я хотів би подякувати всім тим людям, всім тим підписникам, глядачам, які відреагували на мій запит, на моє повідомлення про збір авто нашим захисникам, які зараз боронять нашу Україну. На цей час, на 31 серпня 2022 року, вже зібрано більше 60 тисяч гривень. Це завдяки і вам. Я не буду зараз перечисляти прізвища тих людей, які відгукнулися. І хочу сказати, що деякі люди досить сильно, можна так сказати, відреагували, посилали досить великі донати. Але я вам скажу чесно, ще, на жаль, не дійшли до тієї цілі. Ціль збору 250 тисяч гривень. Я прошу всіх небайдужих долучитися до цього збору, тому що залишилися буквально 190 тисяч гривень, а це, якщо взяти, відверто кажучи, навіть мою аудиторію, я розумію, що зараз маю близько 12 тисяч підписників, розумію, що не кожен дивиться те чи інше відео, але в середньому, якщо взяти та це відео подивиться близько 4-5 тисяч чоловік, і кожен скине по 50 гривень на банку. Посилання, до речі, на цю банку буде під цим відео. Також там будуть мої реквізити. Якщо хтось не розбереться з банкою, можете посилати мені, я все передам. То ми закриємо цю ціль вже досить швидко. Хлопцям потрібна ця автівка. Якщо хто не бачив, що вони тягають кожного дня, можете подивитися, яке обладнання, яку зброю вони носять кожного дня, аби виконувати ці завдання. Тож, друзі, долучайтеся, будь ласка. 50 гривень – це не такі великі кошти. Поповнюйте банку, і вже скоро перемога буде за нами. Ну, тепер переходимо до тих питань, до тих відвертостей, можна так сказати, які я хотів би сьогодні озвучити в цьому відео. Перше питання, яке часто дуже чую в свою адресу, чому я підтримую Україну і скільки я ще це буду робити? Друзі, чесно, таке дурне питання. Я буду підтримувати Україну стільки, скільки потрібно, доки Україна не переможе Росію у цій війні. Я не розумію тих людей, які зараз знаходяться за кордоном, які поїхали зі своєї домівки і не підтримують свою державу. І кажучи, точніше, аргументуючи це тим, що вона мені в свій час нічим не допомогла. Тільки забирала там кошти, забирала моє здоров'я, забирала там ще щось. Я не можу сказати, що мені країна моя нічого не дала. Вона мені досить багато чого дала. По-перше, в цій країні знаходяться мої батьки. По-друге, там знаходяться мої друзі. Вони, ці друзі, деякі, не всі, захищають зараз мою країну, нашу країну. Я, маючи тут змогу, працюючи тут, мушу, просто мушу допомагати своїй країні. Можливо, мене так виховали, я не знаю, як правильно сказати, що я буду допомагати своїй країні, незалежно від того, де я буду знаходитися. Чи буде це Чехія, чи буде це інша країна, чи, можливо, якби я був в Україні, так само я би допомагав. І мене, чесно, кумарять ті люди, які реагують на мої запити, які я роблю для наших хлопців. Іди воюй, що ти там сидиш. Друзі, по-перше, я хочу сказати тим людям, які це пишуть, вивчіть, будь ласка, мою історію перебування в Чехії. Для того, щоб це писати, треба або дуже добре знати цю людину, щоб конкретно їй щось
пред'являти, чому я тут сижу. Ви візьміть спочатку і дізнайтеся, чому я тут сижу. Я не втік з України. Я не тікав на початку війни. Я вже живу в Чехії більше ніж 3,5 роки. Я тут працюю. Я не знаходжуся тут нелегально. І я маю змогу допомагати країні своїй. Хай це буде 50 гривень кожного дня. Хай це буде 3 тисячі гривень раз в місяць. Незалежно від того, хай це будуть збори, хай це будуть допомоги, хай це буде консультація, але це буде допомога. В будь-якому випадку я буду допомагати своїй країні до тих пір, доки вона не переможе в цій війні. І скільки це буде мені коштувати, мені байдуже. Далі переходимо до ще такого цікавого питання – мова. Від початку війни з 24 лютого 2022 року я прийняв для себе рішення, що я буду вести свій YouTube канал і Instagram на українській мові. Досить багатьох це чомусь образило. І також в деякій мірі дістаю такі меседжі, такі повідомлення, що люди пишуть: «Ти ж говорив по-русски, що ж ти перескакуєш?» Шановні, іще раз, будь ласка, якщо ви не розумієте всього, що відбувається у цьому світі, і якщо вам зручно розмовляти на російській мові, будь ласка, я нікого не прошу переходити на ту чи іншу мову. Це ваше рішення. Я для себе зробив висновки і повідомив про це всіх вас на нашому каналі. Кому щось не подобається, будь ласка, відписуйтесь, йдіть на інші канали, на російськомовні, де люди не перескакують, де люди не допомагають, де люди не хочуть взагалі чути про цю війну, тому що вона їх не стосується. Це ваше право. Але не треба, будь ласка, вказувати, тим паче людям, яких ви не знаєте. Не треба порівнювати з іншими блогерами, як, наприклад, в останньому повідомленні мене порівнювали з Боруцьким. Бо в нього, бачите, 52 тисячі підписників, а в мене лише 11. Та мені без різниці, в кого скільки підписників. Я ні на кого не рівняюся. Мені взагалі без різниці, це емігрант, А плюс А, чехоман, чи ще хтось, хто веде свій блог про Чехію. Їм зручно розмовляти російською? На здоров'я. Мені незручно розмовляти російською на своєму каналі. Я для цього все зробив, аби перейти, переключитися. І навіть якщо я зараз або в якихось інших випадках якось не так розмовляю, мене починають мої ж товариші, знайомі обзивати якимось, як будто наркоманом, тому що я досить не можу виразити свою думку, висловити її правильно і проскакують деякі російськомовні слова. Та хай краще будуть проскакувати ці слова, ніж я буду розмовляти російською мовою. Так, я російською мовою розмовляю. В вузькому колі своїх друзів, яких я добре знаю, деяким людям я також відповідаю на російській мові. Але канал я буду вести українською мовою. І буду старатися і прикладати всі зусилля, аби розмовляти на українській мові. Тому хочете – приймайте це, хочете – не приймайте. Щодо порівняння з іншими блогерами, я вже сказав і рахую, що це недоречно. Недоречно порівнювати того чи іншого блогера, ту чи іншу людину. Всі ми різні. Це ви повинні знати. Не маленькі діти, і я вам скажу, в мене немає якоїсь гонки, аби бути кращим, ніж той, або бути кращим, ніж інший блогер. Мені взагалі без різниці, чесно. Я цей канал робив для своїх знайомих, аби розказати їм про Чехію, про те, що ми пережили на своєму досвіді. А далі вже підписувалися дуже багато людей, знайомилися з деякими. Вже багатьох знаю особисто. Але з'являються такі люди, які починають хейтити. Хейтити і вставляти якісь свої палиці в колеса. Особливо мені подобається, в якому людина пише один
коментар, де йому не подобається те або інше, при цьому не бачивши жодного відео перед цим. Ну, я цього не розумію. Навіщо це робити? А ще саме цікаве, що ці люди, які пишуть ці коментарі, вони навіть бояться показати своє ім'я та прізвище. Дуже мало людей пише під своїм ім'ям та прізвищем. Якісь псевдоніми, нікнейми. Я розумію, що в нас в країні свобода слова, але також треба розуміти, що ви пишете взагалі чужій людині. І перше, що ви робите, розпочинаєте тикати. Ти там, колись. Шановні, я вас не знаю. Я особисто собі не дозволяю незнайомій людині, незалежно від її віку, починати тикати. Це звичайне виховання. Якщо вас погано виховували батьки або виховували в школі, то почитайте, будь ласка, про це виховання. Це дуже важливо, вам допоможе в житті. Далі також перейдемо до коментарів, які закриває YouTube, і багато людей, ну, як правило, цих же хейтерів, мені пише, що ти такий-сякий, видаляєш коментарі. Перед цим, як щось писати такого роду, почитайте, будь ласка, правила, які публікує YouTube. Там є спеціальні принципи, що можна писати, що не можна писати. Там все розписано. Деякі коментарі, які прямо пропорційно пов'язані з якоюсь дискримінацією, з образами, в мою сторону. Так, я видаляю. І цих людей баню і посилаю в чорний список. Вслід за руським кораблем, якщо хто не розуміє. Деякі бани сам YouTube. І я тут не винен. Треба просто думати, що ви пишете. Це ваша проблема, в першу чергу. Тих людей, які це пишуть. А я знаю, що зараз ви мене дивитесь. І зараз ви вже не можете нічого написати, тому що ви вже в чорному списку. Максимально, що ви можете, це поставити палець донизу. Ну і на здоров'я ставте. Далі переходимо до такого питання, що в деяких повідомленнях також пишуть люди, що не вірте цій інформації, яку вам надає цей блогер і так далі. Друзі, я нікого не спонукаю до того, щоб хтось вірив мені або не вірив. Я розумію, що тут багато хто шукає, як би правильно так виразитися, ну, будемо говорити своїми словами, халяви. Тобто задарма отримати інформацію. При цьому нічого не зробивши для того, щоб вияснити, чи правдива ця інформація, чи ні. Я всю інформацію беру з офіційних джерел. Якщо це все стосується Чехії, робочих карт, документів, все це, я неодноразово говорив, є на сайті Міністерства внутрішніх справ Чехії. Є сайт, він чеський. Його можна спокійно перекласти на українську мову. І там береться вся інформація. Я беру всю інформацію, ще раз повторюсь, звідти. Якщо ви не довіряєте цьому джерелу, будь ласка, шукайте інформацію десь на інших каналах. Але я розумію, що на інших каналах можуть вам просто не відповісти. Тому ви пишете сюди. Ви розумієте, що тут вам буде дана відповідь, але ви не ціните те, що вам відповідають. Те, що вам дають цю інформацію абсолютно безкоштовно. І ви не ціните той час тієї людини, яка з вами ділиться цією інформацією. Але я міг би просто за кожну відповідь брати гроші. Ви ж коли звертаєтеся до адвоката чи юриста за якоюсь порадою, ви ж платите йому гроші.
платите йому мінімально 1000, а то й 2000 корун, якщо це десь в Чехії. Ну, так а чому я не можу брати тоді ці кошти, коли ви не цінуєте цей час, мій час, який я можу витратити на свою родину, на відпочинок від праці? Та й взагалі, це мій час. Я можу з ним розпоряджатися, як хочу. Я не повинен вам розказувати, як я його мушу проводити. Тож цініть, будь ласка, те, що ви отримуєте абсолютно безкоштовно, а не платите за це кошти. Я розумію, якби я там отримував за кожну відповідь мінімум 50 гривень, хоч би 50 гривень, то я б уже був би мільйонером. 100%. Тому що відповідей на ваші питання дуже багато дав. Так, ну і на кінець хотів би озвучити дату нашого з вами ефіру. Кому, звичайно, ще буде цікаво після перегляду цього відео бути на ефірі, на прямому ефірі, який я хочу провести, аби розповісти про життя в Чехії, розповісти про все, що вас цікавить, також дати відповіді на ваші питання. Цей ефір буде проходити 11 вересня, 18:00 по Чехії, в 19:00 по Україні. Це буде неділя, вечір, тож кому цікаво цей буде бачити ефір, я всіх запрошую з деякими глядачами або підписниками, познайомимося з деякими вже знайомі, тож вас всіх чекаю на цьому ефірі. Сподіваюсь, буде цікаво. Фух, наговорив я сьогодні на досить багато часу. Мабуть, багато вже з вас не додивилися це відео до кінця. Цікаво буде почитати ваші коментарі з цього приводу, що думаєте. Чи додивилися до кінця, чи не додивилися. Чи підтримуєте мене, чи не підтримуєте. Головне для себе, я дав всі відповіді, які мене тривожили. Сподіваюся, ви також розумієте, що мені це дуже важливо. На сьогодні будемо закінчувати. Всім удачі і до нових зустрічей. Всім пока!